Моя золота, наша золота, Оксаночка. Колись ти була Оксанка Драпалюк, тепер ти стала Ксюша Волошина, але ми тебе дуже любимо. Ми знаємо, що сьогодні ти народилася у цей прекрасний, такий гарний, ще літній день. Ти народилася влітку. Ми тобі зичимо всього самого найкращого, щоб ти завжди була така ніжна, така гарна, щоб завжди радувала всіх, хто тебе любить, щоб у тебе завжди було дуже багато гарних, позитивних емоцій, щоб у тебе завжди було багато друзів, щоб твої дочечки золоті обов'язково тебе радували, щоб було тільки хорошо все, щоб у них все було добре. І на нашу золоту Вінничину ми шлемо великий привіт і поздоровлення тобі, золота наша Оксаночка. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Ксюша, happy birthday to you. І ще одне, подивися, які букети розквіли для тебе, от для тебе. Тому що як фотографія, це не те. А от ти подивися, яка краса. Оці квіточки, це все для тебе. Подивися, оцей букет, оці квітки квітнуть тоді, коли ти народилася. Подивися, яка краса. Ти тільки глянь. Будь щаслива, будь здорова і пам'ятай єдине, ми тебе любимо, дуже-дуже-дуже любимо. Незважаючи на всі ті обставини, які в нашому житті, ми тебе обожнюємо. Будь щаслива, привіт всім. Пока-пока, з днем народження, Ксюшечка золота.